У селі Купин Городоцького району понад 150 гектарів ріллі вже кілька років не бачили робочих рук. Це попри те, що працювати на цій землі хочуть місцеві жителі. Розповідають, ледь не кожні півроку пишуть заяви в обласний держгеокадастр, аби їм дозволили господарювати. Натомість структура звернення селян просто ігнорує. Ми хочемо взяти 2 гектари землі для того, щоб вести своє особисте селянське господарство. Тим паче в нас створений кооператив, де ми можемо теж використовувати землю для себе. Уже 3-й рік пішов, ми не можемо ці землі взяти, тому що передані другим особам, які взагалі не проживають на території сільської ради. 2 роки тому ці землі запасу вже ледь не віддали вінницькому фермеру. Без погодження із сільрадою та людьми селяни шоковані. Вони геть не розуміють, чому їх обійшли. Щоб відстояти своє, змушені були йти у суди, які тривають і досі. Та разом з тим почали перемовини з потенційним орендарем. Мовляв, той відмовляється від землі на користь людей, а вони у свою чергу дозволяють йому орендувати вже свої наділи. Ми досягли домовленості, що він напише заяву на відмови на ці земельні ділянки, тому що і він користі не має, ти самі бачите, що робиться, поля заростають, він користі не має, і наші люди не мають нічого. Натомість, коли потрішки наші ці землі одержують люди, які взагалі нам невідомі. Здавалося б, нарешті з'явилося світло в кінці тунелю, та справи знову гальмують у Держгеокадастрі області. Все тому пояснюють люди, що ледь не кожні 2 місяці у відомстві змінюється керівник. І кожному доводиться щоразу пояснювати проблему та писати нові заяви. У земельний, як за священою водою, вже 4 роки їздять і жителі села Великий Карапчиїв цього ж району. Біда у селян однакова. Їм не дають дозволу зайняти по 2 гектари вільної землі у своєму селі. Перший раз було відписка, що ці землі, як в нас називалися, залужені, і спільна власність наших громадян, пайовиків, яка не є державною і розпайовуватися не може. Це була перша. Потім були, що вони під фермерськими вже ніби подані заяви, а останній момент зарезервовано учасникам АТО. І все, всі 400 гектарів. Тож цього разу добиватися правди у Держгеокадастр жителі 2 сіл пішли разом. Черговий ВО начальника Олександр Вжешневський з людьми зустрівся. Кажуть, пообіцяв проблему вирішити, втім, як і його попередники. А от поспілкуватися із журналістами часу не знайшов. Мовляв, все сказав людям, але жодних термінів, коли селяни таки зможуть отримати омріяні гектари, не назвав. Тож говорити, що питання цього разу вирішиться остаточно, зарано. Чи дотримує слова черговий новий начальник обласного держгеокадастру, ми обов'язково розповімо у наших наступних випусках. Надія Драганчук, Віктор Кривий, Андрій Лазарук із Городоцького району для Подільської панорами.